Знов це сусідське мавпеня постійно тут тусить. Ася. Ась. Ась. Ну ти ж знаєш, що ти Ася, чого ти не реагуєш? А тепер дивіться на її реакцію на мій свист. Що, козюлька? На руки? Давай. Свинтус малий. Алло. Ти маленький свинтус. Ася. Я ж потім від тебе відчищатись буду. Кіт, що ти хочеш? Чого ти пропхався на руці? Кіт. Кіт. Маленький пухнастий кіт, що ти хочеш? Що? Боже, ти мене зараз з'їси, Аська.